За даними Reuters, основна тема розмови Путіна і Сі – війна Ізраїлю та Хамас. Як їхні перемовини можуть вплинути на хід цієї війни? Ну, чесно кажучи, я б не назвав оці там серйозні перемовини, те, що відбувається зараз в Китаї. В Китаї відбувається фактично васальна зустріч. Тобто суверен, Великий Китай, товариш Сі закликав всіх, хто від нього залежить, щоб вони там якось зустріли, продемонстрували свою лояльність до Великого Китаю під приводом цього шовкового шляху і все таке інше. Тобто там не планується якісь серйозні перемовини, якісь серйозні результати, якісь серйозні декларації і все таке інше. Ну, звісно, повз серйозні події, такі як серйозне загострення на Близькому Сходу, вони прийти не можуть. І те, що вони збираються це обговорювати, це однозначно каже про те, що Росія, Кремль є одним чи не з ініціатором всієї цієї кризи. Тому що Росії дуже потрібно якимось чином відволікти від того, що відбувається в Україні, створити нову в світі, нову точку напруження, яка пригорне увагу до себе. На жаль, їм це вдається. А тоді, якщо буде нова точка напруження, можуть виникнути складнощі з постачанням зброї до України. Тобто тут проглядається абсолютно така логічний ланцюг, навіщо це Росії. І відповідно лідер Китаю буде не те, щоб обговорювати, а буде висловлювати власну думку, з якою, проти якої не можна не погодитися, з якою не можна не погодитися Путіну, що треба робити далі. Тому що є інформація, що і Вагнер брав участь, певно, принаймні в навчаннях. Я як фахівець можу сказати, що я бачив, ну, як вони скидають там боєприпаси на ізраїльські танки. Тут точно не обійшлося без інструкторів з російсько-українського фронту. От інакше це, ну, дуже схоже абсолютно, тотожні дії цих дронів з тим, що відбувається у нас на фронті, це треба мати практичний досвід. Зрозуміло, що наших не може там бути, а от якраз вагнерівці можуть бути. Вплив Росія на Хамас має. Лідери Хамазу приїжджають до Росії з офіційними візитами. Вони там ще з часів Радянського Союзу, та і після Радянського, вони постійно щось там вирішують. Росія допомагає грошима, Росія допомагає зброєю, Росія допомагає певними там політичними впливами, коли в неї були. Тому зараз, мабуть, що товариш Сі буде пропонувати, щоб ескалація там не була, не зростала далі, це не на користь Китаю, але вона була контрольована, щоб Китай міг торгуватися зі Сполученими Штатами щодо взаємних там поступок, врегулювання власних економічних, в першу чергу, проблем в обмін на послаблення ситуації на Близькому Сході. Це цілком можливо. Я кажу, що там не будуть перемовини, там будуть така м'яка вказівка. А чи можна вважати цей інцидент з лікарнею у Газі та подальші заворушення після цього елементом підвищення ставок у цій війні, власне, таким ходом, оскільки там зараз в Ізраїлі перебуває Байден, президент США, власне, от такою сигналом для Байдена в певному сенсі? Безумовно, і тут, да, так воно і є. І тут, як це не цинічно звучить, але геополітика вона така. От немає значення, що там насправді відбулося. І я от рівноцінно вважаю, що ця трагедія могла статися як по війні Збройних сил Ізраїлю, США, ну там авіація, все, і боєприпас може схибити, і інформація може щодо наведена на ці буде, може бути неточною. Ну, нічого абсолютного на війні, зокрема, не буває. Так само і Хамас міг запускати, вони там напівкустарні ракети запускають, ну, вона може полетіти куди завгодно і вразити будь-яку ціль, зокрема, і на власній території. Тобто немає значення, хто справді винний в тому, що відбулося зруйнування цього закладу. Якщо бути повністю об'єктивним, то Ізраїль попередив мирних громадян
смуги газу, що будуть бомбардування, що задля вашої безпеки треба залишити цю територію. Ну, а хто не евакувався, тот вас сам обрав власну долю. Ну, що тут поробиш? Може впасти на голову. Але мусульманський світ, який на поці Палестини, він однозначно вважає Ізраїль винним, і він закликає, там багато людей, демонстрації закликають до знищення Ізраїлю. І Сполучені Штати опиняються в важкій достатній ситуації, бо ескалація може наростати таким чином, що їм доведеться втручатися. Втручатися саме військовою силою. І вони не випадково направили туди два авіаз'єднання з авіаносцями і все таке інше, щоб там бути присутнім. Якщо треба, то втрутитися достатньо швидко. І це не дуже добре для України, тому що от... різні там пропагандистські заклики, це таке інше, це впливає, але не повністю. А от якщо Сполучені Штати змушені будуть вести бойові дії на Близькому Сході, тоді аргумент самим потрібна зброя, самим потрібні ракети, він, на жаль, буде достатньо дієвим. Це не добре для нас. А загалом ця війна на Близькому Сході, вона може стати поштовхом до такого розгортання Третьої світової, як такої вже, з участю США, Британії, власне, інших там учасників? Ні, це вірогідність. Ну, звісно, якщо є якісь конфлікти, то вірогідність розростання існує, але вона в даному випадку мінімальна. Це фактично, це як з вулканічною діяльністю. Є вулкан, він там димить потихеньку, потім виверження, активна фаза, знов щухає потихеньку, знов димить, але не припиняється цей процес повністю. І час від часу він там має якісь там серйозні наслідки, як виверження того самого візу. І все, і продовжується оцей конфлікт, арабо-ізраїльський конфлікт. На Близькому Сході він має тисячолітню історію, він має тенденцію ще продовжувати, ну, принаймні сотні років. Бо протиріччя не прибрати, не релігійні протиріччя, ну, край важко прибрати. Але ресурсів для ведення потужної війни там особливо нема. Тобто цей конфлікт внутрішній для Близького Сходу навряд чи втягне до себе ту ж саму Європу. Так, Сполучені Штати можуть там втрутитися, але теж локально, і це не буде розповсюджене на інші частини планети. Тобто загострення може бути, але воно локалізується там саме на Близькому Сході. Ну, може зачепити ближні країни, до речі, країни там тільки арабські, Емірати об'єднані, Саудівська Аравія, вони хочуть процвітати, вони хочуть торгувати, вони не хочуть воювати. Там, окрім фанатиків і Ізраїлю, який змушений захищатися, окрім мусульманських фанатиків, воювати ніхто не хоче. Тобто, якщо це, ні, це розростання напруженості, але це не привід для Третьої світової. На жаль, Третя світова, якщо починається, то вона починається в Європі. З України? Чи десь? Ми найближче всіх до цього.